Шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени делегації, шановні журналісти, гості, усі присутні. Сьогодні ми вітаємо в Україні прем'єр-міністра Швеції, держави, яка у цій війні, розпочатій Російською Федерацією, чітко обрала сторону людяності і саме тому потужно підтримує Україну та наших людей. Ми обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром всі аспекти такої важливої для нас підтримки і нашу взаємодію між нашими державами не лише на двосторонньому рівні, але й в рамках європейських інституцій. У першому півріччі цього року Швеція головує в Раді Євросоюзу. Тож, значна частина наших перемовин сьогоднішніх була присвячена саме загальноєвропейським питанням. Спільно зі шведським головуванням ми маємо забезпечити все необхідне для початку переговорів щодо членства України в Європейському Союзі вже в цьому році. Ми цього дуже хочемо, і жодної перешкоди цьому немає і не буде. Я вдячний Швеції за лідерство і за усвідомлення, що справжня європейська міцність – це міцність разом з Україною. Я впевнений, цього року ми можемо зробити такі важливі для нас, для всіх, для Євросоюзу, історичні кроки на цьому європейському шляху. Україна разом зі Швецією. Важливий пункт переговорів сьогоднішніх – це оборона, це додаткові сили, і поінформував я прем'єр-міністра про те, що саме в поточних умовах дозволить нам відновити нашу землю, нашу територіальну цілісність, повернути всі наші території. Звичайно, я подякував за надані Швецією пакети оборонної підтримки. Ще раз вам дякую, пане прем'єр-міністр. Вони дуже-дуже відчутні. Вдячний прем'єр-міністру Крістерсону, що лише останнім часом було виділено оборонної допомоги від Швеції Україні близько 1 мільярда доларів. Високо цінуємо таке рішення. Дякую за підтримку. Особливо наші воїни очікують нещодавно схвалений пакет блискучі шведські арчери, одну з найкращих в світі артилерійських систем. І я хочу підкреслити оборонну підтримку України, яка дієво обмежує потенціал агресії Росії. Це найкращий спосіб наблизити мир і гарантувати безпеку для усіх в Європі. Чим потужніше буде Україна зараз, тим швидше закінчиться російська агресія. Окремо, предметно ми обговорили питання посилення протиповітряної оборони. Ми плануємо у другій частині нашої зустрічі сьогодні обговорити подальше посилення санкцій. Щодо нових санкційних пакетів проти російської агресії. Зараз готується саме 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Його зміст має бути адекватний реальній ситуації. Росія відповідає новими ракетними ударами та ударами іранських дронів-шахедів на запропоновану Україною формулу миру. А отже, світ має відповідати новим тиском на державу-терористи. Я вдячний Швеції за розуміння цього процесу. Також детально на другій частині нашої зустрічі я би хотів обговорити і питання формули миру. Плануємо, розраховуємо на конкретну підтримку шведської сторони формули миру. 10 пунктів, які ми запропонували для відновлення безпеки України та всієї Європи, а також надійні гарантії безпеки – це те, що обов'язково має спрацювати. На сьогодні Швеція входить у топ-5 постачальників критичного обладнання для відновлення нашої енергетики після ударів Російської Федерації. Я дякую за таку підтримку потужну. Це конкретний прояв того, наскільки Швеція цінує людей, цінує людяність. Сьогодні ми обов'язково обговорили подальші кроки у відбудові України в енергетичній сфері, в економічній співпраці. Одним з ключових пріоритетів для нас зараз є зелена трансформація нашої енергетики. Це саме той напрямок, в якому ми зі Швецією можемо разом досягти історичних результатів. Я знаю, що зелений енергетичний перехід всієї європейської спільноти – один з пріоритетів
шведського головування в Євросоюзі. Особливу увагу приділяємо лідерству Швеції в створенні мережі сучасних, надсучасних сміттєприробних заводів на всій території України. Україна готова, хоче працювати в цьому напрямку, і тут хочеться отримати від Швеції підтримку. І окремо я хочу подякувати сьогодні прем'єр-міністру, подякувати Швеції, подякувати спільноті, команді прем'єра за гуманітарний аспект нашої взаємодії, за гуманітарну підтримку наших людей, як в Україні, так і тих, хто знайшов прихисток на території Швеції, а також за конкретну підтримку наших гуманітарних ініціатив, зокрема продовольча програма «Grain from Ukraine» – «Зерно з України». Мені дійсно дуже приємно, шановні присутні, що синьо-жовті Україна і Швеція, і разом ми захищаємо людяність, захищаємо свободу, захищаємо людей, захищаємо Європу. І впевнений, разом і будемо переможцями. Дякую за увагу, за підтримку, пане прем'єр-міністра. Слава Україні! Thank you so much. Thank you, Mr. President, and thank you so much for hosting. Дуже вам дякую, дуже дякую за те, що приймаєте мене сьогодні. І дякую за нашу таку подробну розмову, дуже відверту сьогодні. Вже майже виповнився рік, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І сьогодні я в Києві для того, щоб продемонструвати непохитну та сильну підтримку Швеції Україні і оборону України своєї територіальної цілісності, свободи. Україна знаходиться і є пріоритетом нашої зовнішньої політики і нашого головування в Європейському Союзі. It is important to meet also in person. Також важливо зустрічатися з собою там і бачити на власні очі цей безпідставну агресію та неспровоковану агресію, це життя, травми і руйнування. Треба побачити це самому. І сьогодні це відбулося. Швеція засуджує російську агресію проти мирного сусіда. Це війна проти України, а також війна проти наших спільних європейських безпеки і проти наших трансатлантичних цінностей. Дуже важливо забезпечити, аби міжнародна спільнота і надалі продовжувала підтримувати Україну. А статуту ООН і для кожної України, її незалежності та цілісності. Завершення війни Росії проти України є питання глобальної безпеки і миру. Ваш план щодо мирний план щодо регулювання заслуговує на увагу. Також хотів би відзначити зусилля, які докладають інші країни для того, щоб зупинити цю агресію. Швеція планує збільшити цей тиск завдяки новому пакету санкцій. Найближчим часом Путін помиляється, якщо він вважає, що час на його боці. Росія не зможе досягнути успіху, оскільки ви, озброєні сили України та сміливі люди України, захищають свою свободу. І це вражає нас. Я вважаю, що ви бачили це минулого тижня в Брюсселі. Дуже почесно бути сьогодні тут і зустріти дуже хоробрих українців. Швеція ще до початку цього вторгнення знаходилася серед найбільших донорів двосторонньої підтримки Україні. Цього року ця підтримка збільшилася значно до 1 мільярда 200 тисяч доларів. Також ми надаємо дуже значну підтримку через Європейський Союз, і загальна підтримка зараз
досягає 67 мільярдів євро. І дозвольте вас запевнити, що ми будемо надавати стільки підтримки, скільки її потрібно, як в економічному, та оборонному аспектах. Наш останній пакет оборонної допомоги – 51 машина, бойова машина, артилерійська, і також система Archer. Ми вважаємо, що вони вплинуть значно на бойову сили України. Ситуація в країні є дуже важкою, і ви знаєте це краще, ніж я. Більше 70 мільйонів людей знаходяться дуже гуманітарної підтримки, і Швеція з 24 лютого 135 мільйонів євро було надано на гуманітарну підтримку. Цього року ми також вирішили збільшити гуманітарну підтримку Україні. Ці фонди будуть надані всім партнерських організацій, серед них декілька організацій сім'ї ООН та недержавні організації, організація Червоного Хреста, «Врятуйте дітей». Також ми вирішили зосередитися на партнерах, які працюють з регіонами, до яких дуже важко дістатися, включаючи райони на передовій та нещодавно звільнені території. Ще один пріоритет для нас – це 170 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться зараз у соціальних сестрах. Зараз ми також фокусуємо нашу допомогу на відновленні та відбудові України. Це завдання, яке буде розтягнуто на багато років. Україна становиться нашим найбільшим отримувачем всі наші зовнішні допомоги цього році. Жахливо було побачити наслідки найбільш серйозних злочинів, які ми сьогодні побачили. Будемо працювати надалі разом для того, щоб притягнути до відповідальності всіх причетних. Вже дуже багато робиться в міжнародному суді, але ті, хто відповідають, вони мають постати перед судом. Ми працюємо з Україною для того, щоб знайти найкращий шлях, як це забезпечити, включаючи роботу в ключових роботах щодо трибуналу. Це наш корінний інтерес для всієї міжнародної спільноти. Ми не зупинимось, аж поки злочинці підстануть перед судом. I want to convey Sweden's steadfast support for Ukraine's EU. Про те, що Швеція підтримує прагнення України щодо інтеграції, нас вражають шлях реформ попри агресію. Реформи мають продовжуватися. Швеція вже 30 років підтримує Україну на її шляху реформування, і ми намагаємося збільшити цю підтримку. Ми вітаємо ваші рішучі дії щодо викорінення корупції. Ми зробимо все, що ми можемо, для того, щоб забезпечити, що Україна має право стати повноправним членом Європейського Союзу. Україна є і має дотримуватися цього процесу, який заснований на заслугах, але ми вважаємо, що ці висновки, які були зроблені Радою Європейського Союзу минулого тижня, і ми сподіваємося, що цієї весни ми побачимо вже результати. Ви європейці, ви належите до Європи, і ви маєте бути в Європейському Союзі. Дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, коли в Україну надійдуть установки Archer, і чи розглядає Швеція у наступному пакеті допомоги для України винищувачі Гріпіни? І розуміємо, що Швеція не в НАТО. Чи може це перешкодити надання допомоги Україні? І ще одне запитання до президента України Володимира Зеленського. Пане президенте, наближається 24 лютого, річниця від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Українці все частіше згадують ці дні минулого року, і ось в такому очікуванні річниці, що особисто ви очікуєте від 24 лютого цього року, які ваші передбачення? Дякую. Дуже дякую. Очевидно, відповідь на перше запитання про Archer. Наскільки можливо швидко це станеться?
Ми не будемо, звісно, говорити про точні дати постачання, ви розумієте, з яких причин, але є і практичні питання, які пов'язані, зокрема, з підготовкою, отже, якомога швидше. В тому, що стосується винищувачів, здається, минулого тижня, коли ми зустрічалися у Брюсселі, Швеція сказала те саме, що інші багато країн сказали, ми не виключаємо. Ми не виключаємо цього, не час для такого виключення. Але тим самим ми також маємо водночас визначити і визнати, що є міжнародна коаліція, яка має бути створена, і вона буде приймати перші певні кроки. Ми абсолютно розуміємо, що для України це не має бути задовгий час. Але також мають національні міркування місце, коли країни думають, як вони будуть захищати себе, від цього залежать поставки, тому процес цей триває. І коментар, радше ніж запитання ваше. Швеція подала заявку на вступ до НАТО разом із Фінляндією, і ми маємо таку специфічну ситуацію. Знаємо про це, нам треба дуже обережно ставитися. Ми будемо робити все, щоб підтримати Україну, але при цьому не будемо робити щось, що поставить чи може поставити під загрозу нашу можливість до власне нашої оборони, бо це серед тих параметрів, які маємо відповідати, набуваючи членство в НАТО. Я думаю, що цей рік найскладніший, який був в історії незалежної України. Я дійсно в це вірю, що далі так попереду ще будуть випробування у нашого народу, у міцності нашої держави. Але тим не менш, я вважаю, що це був найскладніший період в нашому житті. І тому в цей момент важливо, напевно, і в цей день не забути всіх тих, хто сьогодні стоїть і боронить наші кордони, наших людей, наші домівки. І всіх тих, хто є нашими друзями, які з нами були весь цей час. Нікого не забути, напевно, подякувати всім. Ну і є відчуття, що дійсно з 24 числа тепер починається новий рік в Україні, а не 31 грудня. Є таке відчуття, тому ми хочемо, щоб цей рік був переможним, в це віримо і робимо все для цього. Пане президенте, ви можете сказати, яка зараз ситуація в Бахмуті? Ситуація в Бахмуті найскладніша з усіх ситуацій, які є на території нашої держави. Найскладніше, найгарячіше саме в тому напрямку. Я б тут ще додав би вугледарський напрямок, там також. В принципі, на сході не просто нашим людям, але ви розумієте, не просто так кажуть, фортеця Бахмут. Є таке словосполучення в нашому суспільстві. На жаль, фортеця жива. Жива, я маю на увазі, жива фортеця, живих людей. Така жива стіна, така дороговартісна ця війна для історії нашої держави. Але, тим не менш, люди міцні, захищаються міцно, стоять і розуміють, що вони фортеця для того, щоб Україна готувалась до деокупації всіх територій. Вони стоять міцно і виконують своє завдання. І знищують, напевно, це найголовніше сьогодні, знищують по максимуму сили ворога. Тому ми всі підтримуємо фортецю Бахмут, підтримуємо воїнів. Я на постійному зв'язку з усіма, в принципі, з усіма командувачами. І від Главкома до командувачів напрямків, СУВів. І з Сирським розмовляв. Складно, тримаються. Ulf Kristersson, jag skulle vilja fråga hur Sverige som EUs ordförande land skulle kunna snabba på hjälpen som Ukraina behöver just nu väldigt snabbt. Of course, as an EU Звичайно, як країна, яка головує в Європейському Союзі, наша основна задача полягає в тому, щоб для того, щоб наша єдність залишалася і надалі такою, якою вона була, оскільки дуже багато країн ще рік тому ми були розділені і не тільки по відношенню до України, а й з інших питань щодо трансатлантичної інтеграції Європи, але наразі це все
виявляється навпаки, і ми все працюємо разом, ми підтримуємо Україну. Ми маємо тримати цю єдність для того, щоб надалі запроваджувати санкції, і ми маємо бути разом з Сполученими Штатами для того, щоб залишатися в одній рамці, для того, щоб Україна знала, як виграти цю війну. І потім індивідуально кожна країна може вирішувати, яким чином допомогти зброю. То ми надалі будемо продовжувати діяти так, як ми розпочали під час головування Франції. І крім цього, ми вважаємо, що ключовим питанням для нас залишається бути якомога конструктивними для того, щоб визнавати усі ці зусилля, які докладає Україна, для того, щоб стати членом Європейського Союзу. І для того, щоб мати дуже чіткий та зрозумілий процес отримання зворотнього зв'язку. Пане президенте, у вас нещодавно відбулася і продовжується, власне, низка зустрічей на найвищому рівні з європейськими лідерами. Чи плануєте ви найближчим часом зустрітися з президентом Байденом особисто? Дякую. Іноді ми зустрічаємось з президентом Байденом. А вже ж ви знаєте, що ми запрошували президента, і коли буде в нього можливість, я думаю, що він з задоволенням відвідує України. Це важливий сигнал підтримки нашого суспільства. А тим не менш, у нас сьогодні є різні засоби для спілкування з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні за їх велику допомогу.